У потрібний час у потрібному місці. Патрулюючи вулицею Героїв Крут, поліцейські стали свідками того, як з-під капота автомобіля ГАЗ пішов густий дим. Не гаючи часу, копи якнайшвидше намагалися ліквідувати задимлення, оскільки на автошляху був жвавий рух автівок. Окрім вогнегасників, в хід пішла і звичайна вода. Її набирали у магазині поруч. Також було забезпечено регулювання дорожнього руху для безпеки інших учасників дорожнього руху. До приїзду рятувальників задимлення було локалізовано та загрози оточуючим не становило.